традиційний спад захворювань після вихідних. За останню добу в Україні виявили майже 24 тисячі нових хворих. Подужали більше 5 тисяч пацієнтів. Через ускладнення померло майже 200 осіб. Найбільше нових випадків виявили в Києві, Одеській та Львівській областях. У столиці на COVID-19 захворіли більше 2 тисяч осіб. 12 пацієнтів померло, одужали понад 300 киян. На Київщині виявили майже 600 нових випадків захворювань. Летальних випадків не зареєстровано. Одужали 45 пацієнтів.